Прокуратура, очільник змінився. Певною мірою, ну, дійсно, ми спостерігаємо результати, ну, принаймні, в інформаційному зараз просторі про судові вироки не говоримо, можливо, мало часу пройшло. Можливо, дійсно вже новий поштовх в цих великому, широкому антикорупційному фронті побачили. Ну, дивіться, те, що відбувається, це завжди позитив, коли з корупцією борються. І якщо про це конкретний випадок, то цей клан давно відомий. Він, знаєте, всіх на слуху, і колега по фракції наші Ольга Червакова багато місяців займається тим, що викриває їхні схеми, тому це можна вітати. Звичайно, я кажу, що склянка завжди наполовину повна, тому що ми очікуємо більшого, але прогрес є. З іншого боку, у суспільстві вимагає, щоб покарання стосувалося не мерів невеликих районних центрів або міст, де живе там, знаєте, 10-20 тисяч населення, а щоб йшлося про покарання корупціонерів найвищого гатунку, знаєте, п'ятизіркових генералів корупції, які займаються цією корупцією 15-10-20 років, які займалися за корупцією і за Кучми, і за Януковича, і зараз продовжують, які запроваджували не перші схеми. Я в даному випадку, наприклад, згадую про того самого Юрія Бойка, який досі залишається безкарним, при якому компанія «Росукренерго» вперше зайшла на український ринок і почала збагачуватися за рахунок газу і створила фактично один з найбільш потужних кланів, для прикладу. А це почалося в якому році? В 2003 році, тобто вже скоро буде 13 років, як функціонує це, наприклад, схема збагачення, яка потім переросла в величезний політичний проєкт партії регіонів, Януковича і так далі. А ніхто не покараний. З іншого боку, я вже багато разів казав, що провадження на Бойка існувало, але справа блокується на рівні генерального прокурора, і була навіть підозра готова рік тому, яку заблокували для того, щоб Бойко уникнув відповідальності. І зараз, мені здається, взагалі зараз спецоперація на те, що Бойка просто вивезти з-під удару, його вже допитують в якості свідка, а свідок – це значить, що він з великою долею вірогідності ніколи не буде обвинувачений. Тобто, якщо він свідок, то він свідком і залишиться. Це значить, що він по цій справі вийде з-під удару, і це зроблено руками, власне, чинного генерального прокурора. Чому він це робить? Це питання до нього і до його політичного керівника, до президента. Чому вони вирішили Бойка вивезти з-під удару? Але якщо вони це зроблять, а вони це швидше за все зроблять, це буде ще один величезний удар по репутації, як генпрокурора Луценка, так і президента Порошенка. Це очевидно, бо суспільство, воно вимагає не мерів Ірпеня або Бучі карати. Я думаю, що багато громадян навіть не знають, де ці міста знаходяться і що вони себе являють. Ну так, це є міста такі в передмісті Києва, непогані, затишні, там є землі, великі лісові масиви, але це не те, чого очікує суспільство, як знакові покарання корупціонерів. А от що стосується знакових покарань, то тут ми бачимо якраз величезні проблеми з тим, що і попередня влада, їхні найбільші такі корумповані представники, і за нинішні влади найбільш корумповані представники, вони відповідальності уникають. Ну, одне ж іншому не заважає. Можна робити обшуки в Бучі і разом з тим робити подання на народного депутата. Я з цим згоден, але де подання на народних депутатів? Якщо ви кажете про Онищенка, це справа Національного антикорупційного бюро. Луценка до неї немає жодного відношення. А от за зверненнями громадськості, обшуки у представників органів місцевого самоврядування в Ірпені і Бучі проведені за фактами численних публікацій в пресі і звернень громадян щодо незаконного виділення землі і нелегальної забудови. Про це нам в коментарі повідомив народний депутат Валерій Карпунцов. Тривалий час йдуть заяви громадськості, політичних діячів про зловживання навколо лісового фонду Бучі, Ірпіня, ну, при Ірпіння, так скажемо. Там іде зараз активна забудова цих же ж земельних ділянок, незаконно вилучених у громади, у рамках цих проваджень проводяться там десятки обшуків. Міський голова Ірпіня Володимир Краплюк стверджує, що проти нього немає кримінальних проваджень, а всі звинувачення на свою адресу мер називає політичним замовленням. Про це він сказав нам ексклюзивно. Жодного документа, виклику повістки цієї справи ні Ірпінською прокуратурою, ні Києво-Святошинською, ні обласною, ні генеральною не надходило. Я пов'язую ці речі з чітким політичним замовленням, виходячи з виборів Коцюбинського. Все. Довгий період мене викликали по різним кабінетам, намагалися залякувати. Ну, от не можеш так. Це завжди, знаєте, коли тільки когось починають хапати, він політичне переслідування. Тільки підозра, я не винуватий. Тільки щось, це перерозподіл влади, це перерозподіл активів, це взагалі не стосується мене. Тобто завжди через політику намагаються захиститися. І тут я ці слова серйозно не сприймаю, тому що це типова схема для корупціонерів, чому вони кажуть, що вони не винуваті. Бо це політичне замовлення. Ну, Ірпінь, Буча, це ж не інші планети, це ж не місяць, що там хтось собі вирішив, тут набудуємо кварталів житлових, там виробимо лісу, ще чогось там набудуємо.
якщо це при Києві, то є підозра, що там не стільки один в полі Карплюк, як можна ще й дорога приведе до Києва, якщо почне. Ну, за часів Януковича, звичайно, там був в схемі Ігор Калетнік, перший віце-спікер Верховної Ради, який зараз втік, який проходить по справі законів 16 січня. Він один з спільників, вважається, один з організаторів ухвалення цих законів, і там підозра йому була підготовлена. От, в нього там величезна земельна ділянка так само була нарізана. Тобто, коли люди намагаються побудувати схему, вони шукають, звичайно, на найвищих посадах когось, хто буде робити так званий дах, знаєте, криша російською мовою. От кришою був Калєтнік. Зараз кого вони знайшли, я не знаю. Знаєш, туди і Тарута їздив, підтримував Карплюка, і Тимошенко їздила, там якісь робила ритуальні перерізання стрічок, намагається якби заробити якісь бали на цьому. Це все, звичайно, сумно виглядає, тому що не можна, знаєте, досі жити цими наборами цінностей, коли ти через політику намагаєшся захиститися, а потім шукаєш собі кришу, а потім з ними, напевно, чимось ділишся, бо який сенс криші тобі захищати, якщо ти нічого взамін не даєш. І потім на новому витку історії це знову повторюється і повторюється, лише збільшується розмір відкату, хабаря і корупційної складової, я б сказав. А як виявиться, що не винуваті? Хто? Мери Бучі і Ірпіня. Ну, якщо вони виявляться невинуваті, тоді це буде вирок суду, який їх виправдає. Але нехай справа піде до суду. Тут ми бачимо, що один з мерів взагалі втік. Онищенко втік, Клює втік. Я не знаю, коли люди тікають, це, в принципі, мало свідчить про їхню невинуватість. Швидше навпаки, що вони є винуваті, але потім намагаються уникнути покарання. Ну, ніхто ж не хоче на нари. Ну, у нас є зараз дуже гуманний, до речі, кримінально-процесуальний кодекс, який дозволяє перебувати на підписці, на застава, поруки і так далі. Тому за злочини економічного якраз гатунку, а тут економічні злочини, сажають до слідчого ізолятору насправді дуже рідко. І якщо людина не винувата, вона швидше за все могла б вийти просто під заставу. Але людина тікає. Про що це свідчить? Швидше за все про те, що вона винувата. А, ну, дуже проста і українська приказка, нова злодії, шапка горить. От я думаю, це той самий випадок. Ну, от колишній статус не врятує. В рамках розслідування щодо законності виділення земельних ділянок під Києвом Генпрокуратура перевірить і законність надання 14 гектарів лісового масиву біля Бучі екс-віце-спікеру Ігореві Калєтніку. Розслідується також і факт незаконного надання у власність 14 гектарів землі із щойно означеної мною кількості шляхом їх передачі на 141 підставну фізичну особу, а потім в подальшому першому заступнику голови Верховної Ради України колись Ігорю Калєтніку. До речі, це пан Гуцуляк, він очолює так званий департамент Кононенка-Грановського. Якщо пам'ятаєте, ми багато разів згадували в ефірі і на виступах, що в Генпрокуратурі є такий департамент з вирішення політично делікатних питань. От пан Гуцуляк його очолює, а заступника у нього є Дмитро Сус, який намагався якесь купити театром наче підозру вручити. Може, пам'ятаєте, був скандал пару місяців тому. От тому в даному випадку цю справу веде цей департамент, який Луценко обіцяв розформувати, але як бачимо, нічого не розформовано, далі працює ця людина. Ну, нехай вони йдуть з підозрою. Якщо розмовляю, з ваших слів виходить, що тут не йдеться про інтереси держави. Ні, я просто розповідаю, хто ця людина. Щоб, звичайно, в департаменті працюють там десь близько 50 слідчих і прокурорів. Я не кажу, що в них всі є заангажовані, але, звичайно, в них великий потік справ був, який формувався штучно для того, щоб політично заганяти там опонентів і так далі. То не виявиться так, що випадку, Карплюк був правий, коли говорив про політичну мотивацію? Я думаю, що тут, можливо, і не йдеться про політичну мотивацію, але це просто ще один доказ, що цей департамент не розформований. Просто Луценко, коли прийшов, він казав, що ми всі ці департаменти Кононенка, Грановського знищимо, не буде взагалі іменних департаментів. Такий був певний пафос, але ми бачимо, що людина працює, він насправді просто перейменували цей департамент, він залишився підпорядкований тому самому Столярчукові і так далі. Тому не все, що кажеться, воно в житті втілюється, але, звичайно, чи ця справа має під собою підстави чи ні, нехай вирішує суд. В даному випадку я, скажімо, детально нею не займався, мені відомі там звинувачення на адресу цих мерів, вони мають під собою підстави. Я кажу, суспільство вимагає зовсім іншого гатунку жертв, які мають піти до суду за свої корупційні діяння. Бікфіш. Сакральних, так, сакральних жертв – це Бойко, це Коломойський, це Мартиненко, це Кононенко і так далі. Люди, які цілеспрямовано, системно займаються корупцією VIP-рівня. П'ятизіркові генерали корупції. Віктор Янукович готовий публічно, цитую, розказати правду про Майдан.
Кінець цитати. Про це заявив його адвокат Віталій Сердюк, і його слова передає сайт Главком. Цитата. Захист наполягає на якнайшвидшій передачі до суду справи щодо Майдану, що дозволить Віктору Януковичу відкрито, без цензури, представити всім громадянам України реальну версію подій трагедії на Майдані. Кінець цитати. За словами Сердюка, зараз триває збір доказів, які мають спростувати офіційну позицію слідства. Також він наголосив, що Янукович планує ініціювати передачу справи у міжнародні судові інстанції. Яка перспектива? І хто має боятися откровень Януковича? Я думаю, що вина Януковича доведена всесторонньо і повноцінно слідством. З того, що я знаю, вже давно зібрані всі докази, які вказують на його причетність до розгону Майдану, до розстрілів і так далі. Тут, що ми бачимо, це лише, як це є така фраза, зберегти обличчя при поганій грі. Тому гра вже зіграна, намагається зберегти обличчя. Звичайно, Янукович має бути допитаний. Зазвичай допитують на території України в спеціальному слідчому відділі або Генеральної прокуратури, або Національного антикорупційного бюро, або СБУ, в залежності від того, який орган веде слідство. Або в посольстві. Якщо він втік, тоді він має бути допитаний на території українського дипломатичного відомства. В даному випадку посольства або консульства. Угу. Те, що пропонує сторона Януковича, це допитуватися десь, я так розумію, на лавочці в парку або в іншому там місці, яке не має жодного відношення до офіційного статусу. Звичайно, це спроба певним чином маніпулювати громадською думкою, розповідаючи, що я ж такий прозорий, я готовий все розказати, приходять до мене в гості на чай. Але процесуально це має бути закріплено саме на території відповідного відомства. Посольства, консульства або на території правоохоронного органу в Україні. А не так. А на території цього дипломатичного відомства можуть і кайданки надіти. Ну, знаєте, питання тут таке теж має місце, але я не думаю, що це можливо зробити в даному випадку, якщо будуть, наприклад, проводити допит за домовленістю і так далі. Тому чи можуть арештувати його на території посольства, я цього маю сумнів. Це, знаєте, теоретично можна, але хто це буде здійснювати? Як це буде здійснено? Я це слабо уявляю собі, що в нас прямо як спецоперацію будуть робити на території консульства, ну, навряд чи. Ну, пригадуєте, як начебто Фірташа з Відня чекали в аеропорту, і міністр викладав Аваку ті фотографії, ну, можливо, так само якимось спецрейсом та спецпризначенці. Ні, там Фірташ хотів своїм літаком прилетіти до Києва, а Аваков його намагався від цього відмовити, пославши там один батальйон, здається, його зустрічати, але в даному випадку мова не йшла на допит на території посольства. Ну, я маю на увазі про спецоперацію, але менше з тим. Змусять тримати язика за зубами, от Росія не дозволить Віктору Януковичу спілкуватися з українськими слідчими. Таку думку в нашому вечірньому праймі висловив політичний аналітик Тарас Чорновіл. За його словами, усі розмови з приводу дистанційного допиту зараз безглузді. Януковича і його адвоката не існує. Існує Росія. Існує російська влада. Ну, він не може бути там самостійним. Ми прекрасно розуміємо, що він носій інформації. Якби можна було його персонально допитати відповідно до українських правових норм, ну, перше, вони б дали тоді можливість його свідчення використати в суді. Бо інакше це буде просто інформація, яка не має юридичної сили. Ну, це черговий такий піар-пшик виходить. Це намагання зіграти в інформаційному полі. От ви про це розповідаєте, ви мене запитуєте, глядач дивиться, думає, на Янукович відкритий. Можливо, тут є, знаєте, спроби заприховати якусь інформацію. Чому вони не допитують? Треба йти в кодекс, треба йти в закон і дивитися, як це можливо. Неможливо допитувати колишнього президента на лавочці в парку з півом, розумієте? Або за чашкою кави в кафе. Для цього існує процедура, і ця процедура має бути пройдена. Інакше це все є просто, знаєте, навіть не журналістське інтерв'ю, а просто розмови про наболіле між двома чоловіками там середнього віку, президентом і якимсь слідчим, можливо. Те, що адвокат каже всю правду про події на Майдані, свою правдиву. Ну, я думаю, свою версію, тому що правда вона є то, яка буде встановлена слідством, судом і в формі вироку затверджена. Януковича, звичайно, буде своя версія. Він казав, що він в Межигір'ї ніколи не жив. Коли тоді зайшли журналісти, ви були в Межигір'ї, до речі. Ви бачили, що в принципі це житло Януковича, а не якоїсь іншої особи. Бачили там його особисті речі, бачили фотографії, там що рушниці його. Там, ну, це вказувало на те, що... Ще вказав, що Янукович там жив. А він нам казав, що він там не живе, що це, значить, клубний будинок, який збудували для розваг членів клубу.
Що він ще нам казав? Що він Україну приведе до Європейського Союзу. Пам'ятаєте, чим закінчилося. Тобто те, що Янукович бреше, ми до цього вже звикли давно. Звичайно, він і далі буде брехати, бо звичайно не змінює. До речі, кажуть, що Янукович останнім часом часто в Сочі буває і там зустрічається з певними представниками, в тому числі свого колишнього оточення. Мені казали про Іванющенка, він став туди до нього літати. Звичайно, плани на повернення в нього є. Кажуть, запустив себе Янукович, такий, знаєте, став, ну, після смерті сина в нього певна там психологічна травма, він і випити любить, і зарос трошки, якби так, і став. Не дуже гарно виглядати, тому ми маємо розуміти, що втратив лоск. Те, що він розповідає, це не завжди те, що є насправді. Але, тим не менше, все одно залишається він і дуже вагомим носієм інформації, і джерелом інформації. Я думаю, що він є вагомим носієм матеріальних цінностей, які були вкрадені з України в першу чергу. Тому, звичайно, його допити, покарання є надзвичайно важливим для того, щоб справедливість була здійснено, але не менш справедливо, а набагато більше, щоб нинішні корупціонери, які є при владі, щоб вони були покарані. Тому що карати Януковича, це вже зараз, я кажу, це важливо, але це як дохлу клячу, знаєте, яка лежить при дорозі, її штовхнути і там, ну давай, там, покажи, що ти вмієш робити. А от тих, хто зараз на піку своєї потужності, які розставили смотрящих на державні підприємства від Одеського припортового до Центренерго, які займаються політичною корупцією, збирають голоси в парламенті під конкретні рішення для того, щоб працювалося, знаєте, маховік корупції і так далі. То цих людей покарати, це треба мати справжню, знаєте, ну, таку мужність. А чи є вона генеральна прокурора? Для мене це питання. Бо ганятися за мером Ірпеня – це почесна місія, важливо, але недостатньо. Януковича це недостатньо, а от ті, хто зараз при владі, це важливо. А ті, хто не втекли з Януковичем? Ну, той самий Бойко. Я неодноразово, я буду згадувати постійно це прізвище, бо це лакмусовий папірець. На моє переконання, ми зараз продовжуємо жити в матриці віденської змови Порошенка, Фірташа і Кличка. І там чітко було прописано недоторканність для членів клану Фірташа. Це сам Фірташ, це Льовочкін, це Бойко, це Бакулін, це Фурсін там і інші високі представники. І, звичайно, Бойко багато зробив речей, які складно назвати законними. Я навіть сказав, що це кримінальні діяння, але за них не поніс жодного покарання. Є керівником фракції в парламенті, себе позиціонує там ледь не кандидатом в президенти від опозиційного блоку і так далі. І так, і це буде продовжуватись, вже опозиційний блок займає перше місце за соціологією. Вже скоро Бойко буде, знаєте, будь-який замах на недоторканність Бойко буде сказано, що це переслідування лідера опозиції. Вже будуть по заходу бігати казати, що це намагається усунути політичного конкурента Порошенка і так далі. Але він сам себе загнав в цей кут, тому що він зробив його недоторканним. А справа на Бойко існує. Рік тому була готова підозра, яку заблокував спочатку Шокін, а зараз Луценко каже, що нічого не існує. І Матіос тихенько його виводить з-під удару, надавши йому статус свідка, а не обвинуваченого. Рішення щодо третього траншу МВФ має бути ухвалено у серпні. Такий прогноз озвучив міністр фінансів Олександр Данилюк і запевнив, що курс гривні до того часу не змінюватиметься. Я думаю, що в серпні місяці все ж таки буде рада директорів і буде позитивне рішення. Я не бачу ніяких передумов для того, щоб курс зараз якось реагував на це. Тому що у нас, в принципі, ну, бачите, у нас ситуація з резервами досить стабільна. От, вони зростають, тому тут я не бачу ніяких передумов для зміни курсу. Ну, щоразу тільки чуємо. Я був в Вашингтоні, жив якийсь час в серпні. Це неможливе місто, там звідти виїжджають всі, в тому числі чиновники Міжнародного валютного фонду. Це час відпусток, тому рішення буде не раніше вересня. Олександр Данилюк, напевно, намагається заспокоїти суспільство, але все літо в Вашингтоні – це спека, просто, знаєте, як пекло. І там нікого не залишається, а тим більше таких посадовців високого рівня, як члени Ради директорів МВФ. Тому вони приїздять у вересні, і у вересні лише будуть якесь рішення ухвалювати, в залежності від того, як Верховна Рада прийме закони, необхідні для цього траншу. Тому чекаємо, але, до речі, я не думаю, що є справді ризик для гривні. В принципі, ситуація більш-менш стабільна. Тому в цій частині Данилюк правий, а от з терміном він трошки оптимістичний. Все одно скепсис і недовіра в суспільстві залишається. Суспільство навчене 25 роками того, як його дурили. І не дарма кажуть, що тиха українська ночь, ну сало треба перепрятати. Тому хто там вже як воно буде. А разом з тим ми ж говоримо про надходження до державного бюджету, про латання дірок. І одним із таких способів латання – приватизація є. Зараз зірваний процес по ОПЗ. А ми чули також слова прем'єр-міністра, наприклад, Укрспирту, про те, як було би добре, щоб приватні руки взялися господарювати на цих
поки що державних підприємствах? Моя особиста думка, звичайно, державні активи мають бути приватизовані. Бо це не просто розсадники, це клоповники корупції. Там кожен президент, кожен прем'єр приходить, з'являється свій смотрящий, який ставить свою фірму прокладку, яка бере продукцію за ціною гривня, продає на свою офшорну фірму за ціною 1 гривня, а ця офшорна фірма продає на світовому ринку за 3. І різниця осідає на офшорному рахунку, потім частина грошей йде назад в Україну як хабарі, відкати і використання для політичної цієї машини, і на виборах ці гроші працюють, а частина осідає за кордоном, купується майно, там діти навчаються, там літаки приватні купуються, там твори мистецтва і так далі. Тому це типова схема української корупції. Звичайно, на кожному державному підприємстві великому, особливо такому, як Одеський припортовий, який цього року обіцяли приватизувати, або Центренерго, які вже 2 роки зривають приватизацію, там має бути приватний власник. І ми бачимо на прикладі Криворіжсталі, що нічого не сталося. Криворіжсталь працює чудово. Питання лише, як ми цими грошима розпорядилися, що їх насправді варто було використати на якісь конкретні інвестиційні проекти в рамках держави, які б дозволили потім, знаєте, цілі індустрії нові збудувати. А є загроза, що але приватизація проїдять, має. Ну, питання не в тому, що пройдять, це питання вже використання ресурсу. Але якщо у вас є цей ресурс, а щоб він у вас був, треба провести приватизацію. Щоб провести приватизацію, треба, щоб була перша політична воля, а друге бажання позбутися цього постійного ручійка, або, напевно, навіть не ручійка, а цілого водоспаду корупційних грошей у власній кишені, які йдуть з державних підприємств. Але це треба мати, знаєте, ну, рішучість і сміливість і самого себе обмежити в цій корупції. А якщо немає, то вигадають мільйон причин, чому приватизувати не можна, чому директора, як Центренерго, вже котрий рік не можуть призначити на конкурсі директора Центренерго. Це типова схема корупції, про яку вже казали всі журналісти. І я казав, там Кононенко поставив свого смотрящого Тригубінка, вони вугілля постачають, там спеціальний тариф поставили, з Ахметовим зробили змову, і в принципі нормально функціонує такий невеликий, знаєте, пенсійний фонд кількох персоналів з української найвищої політичної верхівки. І оце б мало Луценка зацікавити. Я думаю, це набагато цікавіше, ніж мер Бучі чи Ірпіня. А 51%, наприклад, за державою, а 49% в приватних руках. І нехай би. Я думаю, що це не працює. Інвестора цікавить контроль над підприємством. Якби приватизувати, то приватизувати треба мінімум 75%, бажано все. Ну от наше опитування звучить сьогодні так. Чому Україна досі не отримала третій транш МВФ? Перше, не виконали зобов'язань. Другий варіант. МВФ стривожений політичною нестабільністю. І третій, це узгоджують деталі. Ну і від Сергія ще версія четверта, тому що в Вашингтоні спекотно. Ні, ну я кажу, що влітку засідання директорів, так. Ну десь, можливо, ще в червні, але липень і серпень нікого немає. Порожні, там технічний, знаєте, працює процес, але політичні рішення не ухвалюються, питання вже відкладається на вересень, коли всі повертаються з відпусток. Тому до вересня я не очікую рішення по траншу. Тут ще і питання стартової ціни. За що? Ну, наприклад, ОПЗ, Укрспирту. А, от знову до приватизації? Так. Ну, стартова ціна – це важливо, але вона може бути багато разів перевищена, як з Криворіжсталю сталося. Починало, ми, здається, ми закінчили на 4 з гаком мільярда доларів, а починало, здається, менше мільярда. Тобто, якщо є ажіотаж, справедливий конкурс, якщо є багато учасників, то ціна може виростати в десяток разів. Тому навіть якщо стартова низька, ми можемо вийти на високу ціну продажу, якщо є бажання це зробити чесно. Якщо немає, якщо то бажання, знайдемо мільйон прикладів і пояснень, чому це не робити, тільки щоб залишився цей маленький ручійок, або навіть більше, ніж ручійок, в приватній кишені. Далі у нас новини з Теслою. Оксано, прошу. Дякую, Павло. З 15 серпня уряд повністю переходить на електронний документообіг з центральними органами виконавчої влади. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів України Олександр Саєнко. Масштабний антитерористичний рейд триває у північному передмісті Парижа. В центрі уваги силовиків 2 приватних будинки поряд з місцевою мечеттю та ісламською бібліотекою. Вже затримали 20 людей, втім вибухівки або зброї поки що не виявили. У Бразилії затримали 10 підозрюваних у підготовці терактів на Олімпійських іграх у Рио-де-Жанейро. Ще 2 шукають. Це заява міністра юстиції. За його словами, усі арештовані бразильці до ісламської держави відношення не мають. За даними поліції, вони аматори, але намагалися зв'язатися з ісламістами. Співробітники ФБР зустрілися з керівництвом Національної поліції слідчими у справі щодо вбивства Павла Шеремета. Про це «Дзеркало тижня» повідомило джерело поліції. Сьогодні ж речник МВС Артем Шевченко оприлюднив фото, як експерти оглядають автомобіль, у якому загинув журналіст. Загалом розглядають 6 версій злочину.
Про це повідомив радник голови СБУ Юрій Тандіт. За його словами, правоохоронці не виключають версію початку спецоперації проти державної безпеки України. Сергію, а як має розглядатися ця справа в контексті наступних можливих провокацій? Ще ж наступного тижня Хресна Хода нарешті до Києва добереться. Чи не початок це дійсно дестабілізації? Це як одну з версій розглядають від пана Тандіта, це почули. Ну і безперечно вчорашня трагедія. Я хочу сказати, що, звичайно, Павло Шеремет був дуже близькою до мене особисто, людиною і до Української правди, видання, де я працював, і до цілої, напевно, покоління українських політиків і лідерів громадянського суспільства, тому що ми тривалий час і працювали разом, і товаришували, і те, що сталося, це, звичайно, трагедія для всіх нас, для цілої великої групи друзів і однодумців. Але крім трагедії особистої, це, звичайно, злочин. І злочин цей цинічний, професійний, зроблений людьми, які знають, як робити такі злочини. Цей злочин має за собою набагато більше, ніж просто вбивство однієї фізичної особи. Це злочин, який готувався ретельно. Злочин, який був спланований, тому що з'ясувати, як Павло Шеремет, де він живе, як він пересувається містом, коли він виходить з роботи, коли він приходить з роботи, переконатися, що він буде їхати на цій машині, наприклад, і підкласти саме під цю машину вибухівку. Це робиться дуже професійними людьми. Це не робить аматор. І те, що це було зроблено професійно, це вказує на те, що люди, які це робили, мали навики. Навики мають спецслужби. Я не вірю в, знаєте, аматорів та просто любителів тероризму, які, знаєте, з інтернету скачали інструкції, просто зробили вибухівку, підклали її під автомобіль, а потім радіокерованим пристроєм її підірвали. Тому я це розглядаю великою мірою як терористичний акт шляхом залякування українських журналістів і українського суспільства. Питання в тому, хто за цим стоїть, я сподіваюся, що слідство буде ефективне. Я знаю від перших джерел, від керівника поліції, зусилля, які здійснюються, вони безпрецедентні. Лунає багато критики на адресу і керівника поліції Хаті Деканаїдзе, і її підлеглих, але я з нею не погоджуюсь. Знаю, що великий обсяг роботи робиться, і Хаті особисто це навіть не просто веде питання, вона особисто зустрічалася із Оленою Притулею, із матір'ю Павла, із зі мною, із моїми колегами, і ми не одну годину провели в розмовах, намагаючись з'ясувати, що сталося і кому це вигідно. Я думаю, що тут надзвичайно важливо, щоб ця справа не стала другою справою Гонгадзе, коли ми досі не знаємо замовника вбивства, хоча, звичайно, вже покараний і виконавець, і посередник був встановлений, це був тодішній міністр внутрішніх справ. Щоб цю справу розслідували швидко і щоб вона не лягла черговою плямою на українську владу. Тим більше я допускаю, що організатором була влада іншої держави в цьому випадку, тому що надто професійно це зроблено і надто нетрадиційним для України способом. Завтра буде церемонія прощання з Павлом Шереметом в Українському домі. О 11 годині початок, до 2 години буде тривати. Потім спеціальним літаком він буде доставлений до Мінська, де буде похований. Перед цим буде служба в Мінську і громадянська панихіда. Так, біля батька його поховають там. Так, це, я думаю, велика втрата для України і великий сигнал для всіх нас, що ми повинні не лише, знаєте, власний інтерес відстоювати, але й пам'ятати про цехову солідарність. Тому що те, що сталося, це сталося не просто так. І це буде мати за собою великі наслідки. Ну от Вища рада юстиції почала провадження у справі судді Печерського районного суду Києва Інни Отрош. Таке рішення було ухвалене за зверненням Міністерства юстиції. Мін'юст вважає, що Отрош треба звільнити за законом про люстрацію, оскільки вона більше року входила до Вищої ради юстиції за часів президентства Віктора Януковича. І тоді ж очолювала Печерський суд. Зокрема, в період, коли оголошувалися вердикти у справах проти Юлії Тимошенко і Юрія Луценка. Втім, те, що розпочати провадження ще не означає, що суддя Отрош буде звільнена. Про це у коментарі нашому каналу сказала керівник люстраційного департаменту Мін'юсту Тетяна Козаченко.
Вища Рада юстиції прийняла рішення щодо порушення присяги більше 25 суддів. Однак всі ці судді оскаржили своє оце рішення Вищої Ради юстиції щодо їх звільнення в зв'язку з порушенням присяги до Вищого адміністративного суду. І Вищий адміністративний суд відновлює своїх колег. Бо саме за законом про очищення влади не звільнений ще жоден суддя в країні. Ну, а хто б не поскаржився? А хто б не звільнив би від такої відповідальності? Закон про люстрацію, він закон, який діє на території України. І в нас немає законів, знаєте, першої та другої категорії. Закони, які ми всі виконуємо, і закони, які ми виконуємо по четвергах і п'ятницях, а в інші дні не виконуємо, і закони, які ми взагалі не виконуємо. Всі закони рівні. І закон про люстрацію – це частина українського законодавчого поля. Не подобається – скасуйте цей закон в КС. Там було подання, воно досі, здається, триває його розгляд. Якщо воно чинне, то воно має виконуватися. Але те, що ми спостерігаємо в конкретному в цьому випадку, я скажу менш так інформований, але я інформований про цілу схему, яка функціонує на найвищому рівні. Коли існує низка чиновників, особливо близьких до президента або його оточення. Це, наприклад, керівник податкової міста Києва, пані Демченко. Або, наприклад, колишній керівник міліції міста Києва, пан Терещук. Або, наприклад, колишній вже, але виконуючий обов'язки прокурора міста Києва, пан Волиндюк, який 2 роки працював на цій посаді. Всі вони пішли по одній схемі. В апеляційному суді міста Києва була така тройка, яка ухвалювала всі рішення в інтересах цих людей, і не тільки цих, але й інших. Вони сиділи і під копірку давали однакові вироки, що закон на них не поширювати. А той, хто скаржився, це була або податкова, або прокуратура, вони окей, ні то ні, і все. Це адміністративний суд міста Києва. І всі рішення залишалися чинними, ці люди уникали люстрації, і тройка суддів штампувала необхідні вироки про те, що цих людей не чіпати. Як таким, знаєте, це як серед стриптіз серед білого дня. Всі бачать, що це неподобство, всі розуміють, що це не може відбуватися просто так, але всі закривають очі і кажуть, ну це ж Феміда, вона у нас незалежна. Я переконаний, що це була схема, яку спеціально розробили, щоб потрібних людей виводити з-під дії закону про люстрацію. Якщо закон не подобається, прийміть інший закон. Є ж більшість в парламенті, начебто. Якщо немає більшості, йдіть через КС, тоді скасовуйте. Але закон має бути виконаний. А якщо закон не виконаний, значить тоді це називається свавілля або російському безпреділ. І все. От подолати корупцію та приватизувати державні підприємства необхідно для посилення економіки. Без цього підвищення заробітних плат і рівня життя в країні неможливе. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Я теж проти змін цін. Я теж проти. Я знаєте за що? Я за підвищення заробітних плат. От я за це. Але для того, щоб це зробити, треба заробити. Треба, щоб економіка почала працювати. А для цього потрібно відвести всіх, хто тисне на економіку, всіх, хто тисне на бізнесменів, на підприємців. Ну от захистити бізнес, ну, це одне із must-have кандидата будь-якого в депутати, ну і те, що постійно ми чуємо від чиновників. А в який же тоді спосіб? Я думаю, що в чому бізнес буде точно вдячний, щоб його не будуть захищати, а просто не будуть чіпати взагалі. От забули про нього, створили рівні умови для всіх, і вони працюють на рівних засадах. Я навіть знаю деякі олігархи, вони готові, знаєте, вже займатися там більш, скажімо, цивілізованою діяльністю, приборкати власні апетити, але за однією умовою, що на їхнє місце не прийдуть нові олігархи, які займуть їхні посади там неформальним, скажімо, за цим неформальним лицарським столом олігархів, розумієте, або які почнуть віджимати їхні активи. Тобто, якщо всі роблять крок назад, то всі, а не так, що всі зробили, а троє залишились і значить, пішли далі. Всі стрибнули, а один на місці. Ну так, і якщо всі роблять крок назад, то тоді всі, або ніхто. Це для них навіть, знаєте, певною мірою, ну не лише для деяких олігархів, це питання не лише власного збагачення, але власне, скажімо так, олігархічної гідності. Ну, тобто, якби так, фалометрія олігархів, розумієте, вони хто крутіше кого взує, розумієте, і вони думають, як я зроблю крок назад, а там якісь інші зроблять крок вперед. Нема дурних. Так? І тому вони не готові. Тому найкраще, якщо створюються однакові умови для всіх, і всі працюють в умовах рівної конкуренції. Що стосується прем'єра, то, звичайно, Володимир Гройсман в дуже складній ситуації, він втрачає цей кредит довіри, який був з самого початку. Тому що насправді очікування були великі, і ми бачили за соціологією, коли він прийшов, були значно цифри довіри до нього вищі, ніж до Яценюка. Це класика. Почалось відновлення рейтингу довіри, але за цей час нічого не відбувається.
Квітень, травень, червень, вже кінець липня, вже скоро 4 місяці. Де результат? Я вам скажу, з власного досвіду спілкування з багатьма підприємцями, є два відомства, які просто бісять. Вони готові їх придушити. Це податкова і митниця. Всі бізнесмени готові придушити от чиновника, коли побачить з податкового і з митниці. І в мене особистий був приклад, на прийом громадян прийшла людина, яка займається імпортом морепродуктів, зокрема, такого продукту, як лосось з Норвегії. І він каже, от подивіться, от економіка дуже проста. От лосось в Норвегії – це продукт біржовий. От як золото на біржі котується, як нафта, в Норвегії є біржа лососю, де ти бачиш котування в живому режимі. Це продукт, який ти можеш купити на біржі. От дивіться, в Норвегії лосось на біржі коштує 8 доларів за кілограм. От є фірма, яка завозить в Україну там, по такій ціні. Але є фірма, яка розмитнює за ціною 8. Але подивіться, дані митниці. Є фірма, яка завозить по 4 долари за кілограм. Як може норвежський лосось бути для однієї фірми 8 доларів за кілограм, а для іншої 4? Коли це біржа. Якщо це біржовий продукт, так. Якщо його ти купуєш в Норвегії, ну в Норвегії немає можливості купити із-під поли лосось, розумієте, якийсь нелегальний, безкоштовний його забрати. Він, ти його купуєш в норвезького виробника, і потім везеш в Україну, продаєш. І от частина завозить по 8 і розмитнює за 8. І відповідно платить платіж у бюджет за 8. А частина завозить за 4. І розмитнює за 4 і платить в 2 рази менше. І тоді ті, хто за 8, вони не конкурентно здатні, тому що той за 4 завозить, у нього ціна буде нижча, і люди будуть купувати в нього, а не в цього. І в нього буде надприбуток, який він віддає частково на митницю і в податкову, як відкат. І це вбиває бізнес, це вбиває конкуренцію. Зрештою, це є породжим корупції, але це маленький лише зразок, там лосось. Так. Такого лосося, розумієте, один таких товарних груп, ну їх тисячі, коли завозяться речі, як там тапочки, або як зубні щітки, а речі брендові. Коли це завозиться просто, ну знаєте, під виглядом там не ліквіду, а це ексклюзивні вироби і так далі. І це функціонує багато років. Це вигідно тому, хто сидить на цій посаді, тому що він має свій власний інтерес. Тому що це, знаєте, це ж не схема, там, як вигадати вічний двигун, або як запустити електромобіль, або в космос цей SpaceX, Елон Маск. Це тупа, примітивна схема. Але ж працює. І бачите? Вона працює. Відповідно, так. Кожен, хто приходить на цю посаду, він розуміє, як вона працює. Йому не треба бути, знаєте, PhD в Стенфорді мати, щоб зрозуміти. Це елементарно, це три класи. І він це бачить, і він на це закриває очі. В мене і у вас питання. Якщо людина це розуміє, вона це бачить і закриває очі, то він або ідіот, або він просто є частиною корупційного компромісу або корупційної змови. Я в ідіотів не вірю, чесно скажу. Я вірю, що це є корупційна змова. Але якщо є корупційна змова, то я не вірю в те, що той, хто сидить на митниці або на податковій, що він все це гребе собі в кишені. Якщо за Януковича Клименка віддавав нагору більше половини, то напевно ж і за нинішню владу теж Насіров не є, знаєте, таким унікум, що йому дозволили собі все забирати. Напевно, він теж щось віддає нагору. І тоді ми потрапляємо в типову історію, яка називається піраміда корупції, коли з найнижчого рівня до найвищого працює система поборів, яка закінчується тим, що всі отримують своє, але український бізнес стоїть, не розвивається, інвестиційний клімат не створено, податки надвисокі, на митниці корупція. А потім ми питаємо, а де ж гроші? Чому у нас падає економічний розвиток? Чому немає робочих місць? І так далі. Все це має дуже прямий зв'язок. І от... пояснюється це одним словом – корупцією. З цим і підемо на новини 112. Дякую Сергію за сьогоднішню розмову. По тому вечірній прайм продовжиться.